Цю камеру взагалі маленька, темна. Полонені, які часто сидять, кажуть, немає що робити. Ти починаєш роздивлятися стіни, написи на стінах. В тебе таке було? Так, там не було темно, там, ну, тобто ні вікон, нічого немає, там просто одна лампочка цілодобово горить і все. Єдине, так би мовити, джерело світла. І на стінах, да, там були викарбовані такі календарики, знаєте, як в тюрмах, коротше, малюй там. Чотири смуги і п'ята перерізай, там, п'ять днів або там п'ять діб, п'ять років, там, не знаю. От, був подібний календарик, на якому було викарбовано на одному 30 днів, на іншому там 50. І я сиджу такий, ну, перший день дивлюсь на це, думаю, тупо 50 днів отут гаситись, думаю, капець. Але водночас якийсь внутрішній голос мені казав, що не будеш ти тут так довго сидіти, що все має для тебе трохи швидше закінчитися. Це закривав очі просто, відвертався від камери і згадував, намагався в максимальних взагалі подробицях, наскільки це можливо, згадати усе своє життя. Ну, от буквально намагався проникнути в глибини своєї там, підсвідомості і свідомості, і згадати моменти, як я там перебував там, в чреві своєї матері. Згадував книги, якісь пісні. Там був такий уривочок на стіні з пісні Володимира Висоцького «Я не люблю». Ось він дійсно надавав сил, надихав. Звучить він наступним чином. «Я не люблю себе, коли я трушу. И не терплю, когда невинных бьют. Я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда в нее плюют». Це дійсно було так натхненно. І ще була фраза, хтось викарбував, що все проходимо, і це теж. Ну і просто тому треба було стиснути зуби і терпіти все. В камері ти так само говорив, що думав про реінкарнацію. Ти відчував, що в минулому житті ти вже був в такій ситуації. Як це? Я закривав очі, і чомусь мені в той момент раптово згадався вірш Івана Франка «Гімн». Ну, вічний революціонер. «Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя і волю. Він живий, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні арештів царські мури, ані військо муштроване, ні гармати лаштовані, ні шпійонське ремесло, в гріб його ще не звело». Ось ці строки, вони... Ці рядки закарбувалися так в голові і чомусь от, ну, самі, коротше, всплили із моєї підсвідомості тоді. І тут же от, це така мить просто блискавична, доля секунди, от, мені так здалося. Може, це мій накрут, там хтось скаже, може, ще щось, не знаю. Ну, от щось мені тоді підказало, що такий певний голос внутрішній, що ти це вже проходив. І цього разу ти пройдеш це знову.